Два роки гострої правди. Ми продовжуємо наш святковий марафон. І у цій студії нові гості Вероніка Кашинська та Вікторія Хома. Дівчата, привіт. Привіт! Вітаю вас зі святом, нашим маленьким, але важливим. Почнемо з Вікторії, оскільки знаю її трішки більше. Коли я з'явилась на цьому каналі, насправді я щиро дивувалася, як такі маленькі тендісні дівчинці вдається робити настільки серйозні і складні теми, ще й встигати робити їх по декілька за один випуск. Дивуюсь я і далі. Сьогодні це вже не просто маленька тендітна дівчинка, це вже керівник власного проекту. Насправді, з чим я тебе дуже вітаю. Дякую. Це, напевно, досягнення, якого ти, підозрюю, дуже хотіла. І це саме та твоя ніша, яку ти давно зайняла і дуже добре її виконуєш. Що ти ставиш перед собою як керівника нового проекту «Все можливо» за основне? Те, на чому будуть базуватися твої сюжети, твої слова, все те, що ти будеш давати в ефір від свого імені. Взагалі ця програма в нас так дозрівала, вона такому була в процесі формування, і допоки, скажімо так, вона не стала такою, якою можна сьогодні вже вечором в 19:45 її побачити, ми її формували, і основні цілі, які ми ставили, не лише розповісти про якусь проблему, але її вирішити. Тобто конкретна проблема, конкретне вирішення. Також за основу ми брали теми, які от стикаються більшість людей, і вони вже розчарувалися. Вони вважають, що вже їм ніхто не допоможе, вони енний раз стукають в двері, енний раз їм не відкривають, вони пишуть різні запити. Але яким чином ти зможеш їм допомогти? Тобто ти зайдеш, послухаєш, і що далі з цим зробиш? Можна сказати, журналіст – це така остання інстанція. Ми будемо збирати цю інформацію, яку є, і або зв'язувати їх з юристом, наприклад, якщо це судові тяганини будуть, або ж ми будемо стукати до цих, наприклад, нам терміни, каже чиновник, ми подзвонимо йому і запитаємо, чи він це зробив, чи він зробить. Тобто ми від нього не відчіпимось до останнього. Тобто, і він буде це знати, і це вже їх буде мобілізувати. Бо, на жаль, буває таким чином, що коли люди звертаються, людям кажуть і про це забувають. От як історія буде, яка в цьогоріч, якраз яка програма буде, то людям кажуть раз один термін, потім він переноситься. Але ми будемо слідкувати кожен раз, і вони втечуть від нас. Вікторії Хоми пам'ять добра, і вона зайвий раз запитає. Тож нашим глядачам пропоную переглянути анонс нової програми «Все можливо». Вам здається, що вирішити проблему нереально. Опускаються руки та зникає віра у краще життя. Вона тягне за собою ці перекриття видиму, і це з кожним днем все гірше і гірше. Ми покажемо, що відчиняють тим, хто стукає, і допоможемо обрати правильні двері. Соціальний проект на НТА. Все можливо. Середа, 19:45. Все можливо. Хто вигадав назву і чи не пов'язано це з таким внутрішнім слоганом телеканалу НТА «Все неможливо», яке ми перефразували «Все можливо». Я чомусь таки думала, що ти якраз це питання однозначно поставиш. Це назва, ми думали, багато було варіантів, як назвати цю програму. Ми викреслювали, формували наступні назви. А ця сформувалась з фраз самих людей. Кожен раз, коли ми йшли на знімання, спілкувалися з людьми, вони казали: «Та що ви робите? То вже неможливо. Ми все робили, вийшли бути не може». А ми подумали, ні, ми покажемо, що все можливо. Ті, хто стукають, їм відкриють. Вероніко, ти доєдналася до команди журналістів телеканалу НТА не так давно, втім, ти надзвичайно швидко себе проявила. І скажи правду в голос, проект, який, будьмо відверті, мало хто знав на початках. Сьогодні, знаючи і чуючи навіть в коридорі, коли ти спілкуєшся з дівчатами, що насправді люди чекають. Вони знають, коли ви будете, вони готують запитання, що є доволі дивним до досить аморфного суспільства, яке наразі, на жаль, у нас є. Що основне, що найбільше, напевно, тебе питають? І де в нас така найактивніша аудиторія є? Насамперед, я дуже рада, що доєдналася до цього проекту, і запалило мене те, що коли я чую теж від людей, що щось, якісь є проблеми в них на районі або якісь там будинку, мені одразу вже хочеться їх вирішити. І отака програма, коли мені запропонували стати якоюсь такою ведучою цієї програми, я одразу погодилася. На початку думала, цікаво збирати якісь думки, ідеї людей, так, а що ж далі з ними робити? Хочеться, щоб від цієї програми був якийсь толк, що
щоб фідбек, так, щоб навіть своєї роботи з журналістами якось приносити таку, от показувати, що ми можемо робити, можемо змінювати. І дуже часто, от як і Віка, стикаюсь з такими питаннями, що неможливо, не можна вирішити всі проблеми. Та за допомогою журналістики якраз якось повпливати. І оці питання, які ми ставимо, та я готуюся до них. Думаю, що є актуальним зараз в наш час, та відправляю редактору на погодження, та і вона майже ніколи не редагує. Тобто я дуже рада, що я влучаю в чітко ці питання. Та і от коли я зустрічаюся з людьми, вони часто питають: от такі питання ви придумали, такі питання актуальні піднімаєте, та і оце ми зараз. Але ж фактично ти формуєш свої питання від суспільного запиту, які ти від них чуєш, там, наприклад, та, тиждень перед на зйомках, так? Та і от вони кажуть, ви такі дуже актуальні питання піднімаєте, а як можна подивитися результат того питання? І дуже часто наводжу... Звертайтеся в проект Вікторії Куми. І я дуже часто взагалі наводжу всі наші програми, або дивіться новини в сюжетах, там, як ми вирішуємо певні проблеми, або програми розслідування. Такий ходячий піар і рупор телеканалу НТ Вероніка Кашинська в проєкті «Скажи правду в голос». Але це справді спрацьовує. І ми працюємо в усіх районах Львова. Де вас чекають найбільше? Не знаю, таке питання. Ми у всіх районах. Тобто мені сподобалось на Левандівці найбільше, бо в них було найбільше і проблем. Вони жалілися і хотіли вже приходити. Це деформація. Мені сподобалося на Левандівці, бо там було найбільше проблем. Але це свідчить тільки про твій ріст як журналіста, бо проблеми ти сприймаєш як: о, добре, буде що зняти. Так? Що на Левандівці найбільше турбувало людей і на що вони жалілись тобі? Наші люди не тільки на Левандівці, вони жаліються на проблеми. Це дороги, транспорт і вже якісь такі зараз архітектурні там обвал фасадів або ще щось. І мені подобається, що ті люди вони розказують свої історії. Ми намагаємося потім знімати про це сюжети якраз. І найбільше, напевно, жаліться про дороги. І це от не було ще жодної програми на питання, які є проблеми на вашому районі. Вони відповідають: перше, це дороги або транспорт. Це найпоширеніше. Твоє відчуття, людям потрібно, аби їх питали, що їх болить? Тобто ми не перші, і ми, напевно, не останні, хто вигадав їздити районами і запитувати щось людей. Їм це ще досі потрібно? Як ти бачиш? Я думаю, так. Тому що я зараз читаю вже коментарі, якісь відповіді на наше запитання, і дуже багато пишуть: а приїдьте туди, подивіться, як там. І я за цей проект, я дійсно запалилася цим проектом, взялася серйозно. Хочу зараз робити якусь більшу таку промоцію, можливо, питати і в Фейсбуці людей їхні думки, а куди нам приїхати, що ви б хотіли нам показати. І я дуже вірю в цей проект, він мені дуже подобається. Правда. Це насправді дуже добре. Промоція – це завжди добре. Ми зробили своєрідну промоцію. Зараз я тобі трішки допоможу в нашому ефірі. Пропоную нашим глядачам подивитися коротко, нарізку «Скажи правди в голос». Я живу тут на Личаківському Погулянці, і нас дорогу не ремонтують взагалі. Тобто там от ти їдеш, і в тебе одна яма, друга яма, одна яма, друга яма. І так просто отак от ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. З дорогами, по-моєму, завжди буде проблема, і транспорт дуже старий. От. Транспорт варто було б поміняти. У після зйомок програми «Правда наживо» на нарадах розповідаємо про проблеми львів'ян. Це завжди гарна тема для сюжету, бо саме медіа може повпливати на вирішення нагальних питань мешканців. Це реально пекло, реально, вон, подивіться. Сюжет моєї колеги Віки Хоми змусив посадовців розпочати ремонт на аварійній ділянці. Лише у Шевченківському районі за цей тиждень зізнаються, мають вже вдосталь адрес, де потрібно підлатати. А це Богдана Хмельницького, Чорновола, Шевченка та Тунельна. А щодо ділянки за Марстинівською, яка ще ніяк не може дочекатися, коли капітальний ремонт йде до неї, то оновлень її варто чекати не скорше, ніж навесні. Вікторія Хома, Віктор Самратович та Віталій Руденко. Правда наживо. Телеканал НТА. Насправді я бачу якусь таку своєрідну кооперацію між обидвома вашими проектами. Це насправді дуже круто, і я думаю, що буде на користь і одній, і інакшій. Дівчата, я дякую вам за цікаву та динамічну розмову. Новому проекту бажаю гарного плавання і, як то кажуть, переглядів і натхнення, і головне не зневірюватися. Вероніко, тобі бажаю цікавих спікерів на твоїх майданчиках і
аби усе задумане тобою реалізувалося чим швидше. Дякую вам, нашим глядачам. Нагадую, що у студії спілкувалися з Веронікою Кашинською, керівником проекту «Скажи правду вголос», та Вікторією Хомою, керівником проекту «Все можливо». Ми ж будемо завершувати наш святковий, не зовсім традиційний марафон. Два роки тому команда НТА зібралася тут, аби говорити вам правду, інколи болючу та гостру, але наша робота, ми старанно її виконуємо і першим вам доносимо усе найцікавіше, об'єктивно і наголошуємо на головному. Тож слідкуйте за нашими випусками новин о 19:00, за нашими проектами і розслідувань, і проектами соціальними. Ми завжди готові читати ваші відповіді, ваші коментарі та змінюватись на краще, бо ми працюємо для вас.